До школи готові. Школярам Івано-Франківщини вручили рюкзаки та сертифікати на придбання канцтоварів. Портфелі отримали 200 учнів з внутрішньопереміщених родин, дітей військовослужбовців, а також дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Ірина – опікунка 3 школярів. Каже, забезпечити всіх шкільним інвентарем непросто, тому ця благодійна акція суттєво допомогла. Я не тільки опікун цього Матвійчика, і в мене ще є 2 внучки старші, теж опікун. Як то кажуть, 3 роки тому мені дали опіку, вони ввійшли в моє положення, приїжджали, дивилися. Ну, хочу подякувати нашій Калужській службі у справах захисту дітей за хороше відношення до нас, опікунів, до дітей. Всі участі, які, наприклад, проводяться в Калуші, в районах, за межами районів, дзвінки, повідомляють, ми приїжджаємо. Ну, що би ти хотів, щоб там було в рюкзачку Матвійчика? Не знаю. От що? Служба автомат точно не дають. Автомати не можна в школу Матвійчику, треба зошити. Окрім допомоги в забезпеченні дітей канцтоварами, організатори влаштували для малечі справжнє свято. Школярі мали змогу з користю та задоволенням провести час, граючи в ігри, займаючись творчістю та ласуючи смаколиками. Для наших дітей чекає дуже гарне дозвілля. Вони будуть мати можливість покуштувати смачну піцу, погратися, поспівати, потанцювати. Аніматори дуже гарну програму для них придумали. Ви бачите, що таке цікаве дозвілля. А потім, звісно, наших діточок чекає ляльковий театр. Це важливо, тому що діти чекають зустрічі. І, відповідно, також хочу зазначити, що сьогодні є подаруночки для наших дітей. Це дуже гарні рюкзачки із усім тим, що потрібно для школи, для школярів перших-четвертих класів. Укомплектовані портфелі вдалося придбати завдяки допомозі міжнародних партнерів та донорів. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.